вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталія Забазнова, а на початку – коротко про головне. У селі Бузьке Новоодеського району планують встановити сонячні батареї. Думки місцевих жителів розділились. Оце хочуть забрати повністю той кусок на ті батареї. Вон той. То, оце нас дитину, оці балки, оце одне наше пастбище. І це ще ці балки заберуть, і куди корову гнати? До голови сільської ради під двір? Олімпійський день по-миколаївськи. Забіги на різні дистанції, без жодних обмежень. Спорт – це здоров'я. Також я, не знаю, даю що сказати. Просто я обожнюю спорт. 255 учнів з 9 шкіл міста та області долучились до фестивалю «Патріот» у військовій частині 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Тому що потрібно знати свою історію, треба виховувати молодь в тому напрямку, що це наше майбутнє, майбутні діти, і вони повинні знати, що в нас коїться в країні, як це коїться, і хто захищає наш суверенітет. Про ці та інші події більш докладно. З 14 травня на автошляхах Миколаївської області впроваджують обмеження для великовантажного транспорту. Про це повідомляє служба автомобільних доріг. Йдеться про те, що автомобілі вагою більше 24 тонн, якщо температура повітря перевищуватиме 28 градусів, протягом дня не зможуть пересуватися дорогами з 8 до 23 години. На сайті служби автодоріг є інформація і про місця для відстою транспорту. Тим часом в Миколаївській області триває ремонт доріг. Так, зараз ведуться роботи на трасі Н-11 між селами Добра Криниця та Новополтавка. Зараз працівники підрядної організації вирівнюють дорогу. Інспектори служби автомобільних доріг контролюють процес, беруть на аналіз ґрунт. Сільське господарство чи технічний прогрес? Жителям села Бузького Новоодеського району Миколаївщини пропонують встановити сонячні батареї. Цю ідею схвалюють не всі. З остаточним рішенням визначались під час громадського слухання. Галина Пачас – жителька Бузького. Жінка живе за рахунок домашнього господарства. Розповідає, сонячні батареї хочуть встановити на тому місці, де люди випасають худобу. Оце хочуть забрати повністю той кусок на ті батареї. Вон той. То, оце нас дитину, оці балки, оце одне наше пастбище. І це ще ці балки заберуть, і куди кору гнати? До голови сільської ради під двір? Інформацію про сонячні батареї Галина дізналася з газети. Я днів 3 чи 4 назад як дізналася, лічно я. Того, що воно ніде не афішувалося. Нігде, ти розумієш? Ніхто за це не говорив. Аби вирішити ситуацію законним шляхом, у селі організували громадське слухання. Не обійшлося без суперечок. На зібрання приїхав Геннадій Федоровський, керівник проєктів компанії забудовника. На кожному об'єкті ми залучаємо до будівництва місцеве населення. Хто не має досвіду, чи має досвіду, має бажання і не має досвіду, на такому будівництві працює до 150 чоловік. Це будуть договори правобідників правової угоди. Не буде ніяких конвертів в карман, в кишені, не будемо нічого роздавати. Думки людей розділилися. Бо роздавали в оренду, тепер вони оформляють. А оце що сталося? Оце залишилися балки. Це вже залишилися балки. Уже нема того пастбища. Залишилися негодя. А що за балки платити треба чи не треба? Треба. Місце для встановлення сонячних батарей обирали відповідно до низки критеріїв. Віддаленість від так званої точки приєднання – це в основному це підстанції обленерго або 110 на 10, або 35 на 10, відповідності, які там стоять трансформатори. Віддаленість загалом беремо не більше 2 кілометрів. Це перший критерій. Другий критерій, щоб ця ділянка була не в колективній власності. Площа землі під будівництво – 11,5 гектарів. Жителі села використовували цю ділянку як пасовище. Виявилося, земля не оформлена. Для багатьох це стало новиною. Я вам скажу так, нема у вас ніякого пасовища. От так. Якщо говорити чесно. Ні, я вам кажу чесно, як воно є. Ви привикли, що це пасовище, і я вважаю, що це пасовище.
Ну, на сьогоднішній день закони діють так, що пасовище – це те, яке оформлено. Олександр Гриценко каже, селяни використовували землю під пасовище незаконно. Та без згоди громади розпочати будівництво не можна. У нас немає генплана Буська сільської ради. Для того, щоб люди могли щось робити, їм треба оформити детальний план місцевості. Одна із вимог при оформленні детального плану місцевості – це проведення громадських слухань на території сільської ради, де буде розміщатися їхній об'єкт. Я вважаю, що потрібно давати погодження, це за цим майбутнє. Такі села, як Буське, в якому є тільки землі, у них немає жодного підприємства якогось, яке б їм наповнювало бюджет. В зв'язку з тим, що у нас планується Буське як центр об'єднаної територіальної громади в подальшому, зараз ідуть слухання там. Я вважаю, потрібно створювати якісь робочі міста, якісь підприємства. За моєю спиною – будинок культури, де відбулися громадські слухання. 28 проти, 32 за. Рішення прийнято. У червні мають розпочатися роботи по встановленню сонячних батарей. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Водії Миколаївського гарнізону провели тест-драйв нових пожежних автомобілів. Навчання поділили на два етапи. Спочатку водіям розповіли про особливості спецавтомобілів, порядок проведення технічного обслуговування та інші теоретичні питання. Потім відпрацьовували ряд відних, серед яких переміщення по пересічній місцевості автодором військової частини, забір води із водойому із одночасною подачею лафетного та ручного стволів, а також рух по ускладненій місцевості по піщаним лісовим дорогам. Нагадаємо, 7 травня автомобільний парк Миколаївських рятувальників поповнився 4 новими пожежними автомобілями. Військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти цими днями організовують у Миколаєві низку зустрічей із матерями полеглих воїнів-морпіхів у рамках святкування Дня матері. Про це в ефірі Радіо Миколаїв розповів військовий капелан отець Андрій Залінський. Щоб матері загиблих морських піхотинців не залишалися наодинці зі своїм болем від втрати синів, військовий капелан отець Андрій Зелінський ініціював створення спільноти матерів полеглих воїнів. Хотілося б організувати майданчик для обміну досвідом, для власне ділення спільною радістю і спільним горем. Сподіваюсь, що в цій спільноті матерів морської піхоти України, до яких ми очікуємо, долучаться багато наших матерів, ми зможемо якось і продукувати якісь спільні, корисні, суспільно корисні ініціативи. Отець Андрій зазначив, що першу зустріч із матерями морпіхів буде проведено у День матері, який у цьому році припадає на 13 травня. Запрошуємо їх у бригаду морської піхоти для того, аби разом в родинному такому нашому колі згадати і їхніх полеглих синів, а наших побратимів, морських піхотинців, для того, аби їм подякувати, для того, аби спільно помолитися за полеглих. Отець Андрій став першим військовим капеланом при штабі АТО, працював у найгарячіших точках. Про пережити на війні написав у своїх книгах «На ріках Вавилонських» і «Соняхи». В морській піхоті ми маємо три такі засадничі цінності, зокрема це честь, відвага, відданість. І віримо, що коли в українському суспільстві якось більше лунатимуть ці терміни, більше людей спробують жити або приводити своє життя у відповідність до тих цінностей, то це, звичайно, впливатиме на якість нашого суспільства. Тетяна Бакоцька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Це дуже глибокий процес, ще раз. Дитячий національно-патріотичний спортивний фестиваль «Патріот» організували представники громадських об'єднань та військовослужбовці. Захід відбувся на території військової частини 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. На плацу зібралось 255 учнів з 9 шкіл міста та області. Захід приурочили до Дня героїв. Організували національно-патріотичний фестиваль члени спілки громадських організацій «Динаміка». Тому що потрібно знати свою історію, треба виховувати молодь в тому напрямку,
що це наше майбутнє, майбутні діти, і вони повинні знати, що в нас коїться в країні, як це коїться, і хто захищає наш суверенітет. Тобто діти повинні це знати. До співпраці відгукнулось і керівництво 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Кожен місяць вони приходять до нас. Для нас це дуже важливі заходи, тому що так ми більш спілкуємося з молоддю. Вони познають нас і перестають боятися армії. І спокійно потім для себе вони можуть прийняти рішення. Побачивши все, що у нас знаходиться на озброєнні, як військовослужбовці у нас забезпечуються. Фестиваль розпочали зі вшанування пам'яті загиблих бійців та покладання квітів до меморіалу на території військової частини. Після покладання учасники фестивалю направились на екскурсію військовою частиною. Десантники розповіли гостям про своє спорядження тренування та особливості служби в умовах війни. Американські аптечки, айфаковські, індивідуальні. Щоб ви розуміли, ці аптечки є на використанні у кожного бійця. Тобто це індивідуально, те, що використовує кожен сам своє. Тобто ти таким образом укріпляєш, держиш, заставляєш свої сустави потихонечку напрягатися. Кожен елемент. Я бы хотел, чтобы по очереди прошли. Чотирнадцятирічному Михайлу довірили власноруч скласти парашут. Хлопець каже, захоплюється військовими. Військовий, відданий своїй державі. Не боягузом повинен бути, повинен виконувати всі накази свого керівника та пишатися тим, що він служить в 79-й бригаді. Дуже подобається, море емоцій. Я задоволений від цього дня сьогодні, це точно. Учням показали військове озброєння та познайомили із бойовою технікою. Орієнтир номер один, дальність 500, розход 5. Это все дело. Наводчик делает пристрелочный выстрел. Если попал, добавляет еще туда серию. После экскурсии десантники выступили и с показовой программой. Потім для школярів розпочали спортивні змагання. Учасники фестивалю розділили на 9 команд. Вони проходитимуть естафету на справжній військовій смузі перешкод. Давай, зелений, руби! Давай, давай! Красавчик! Давай, Катя, не смей! Пошло, пошло, пошло. Як у тебе емоції змагання? Ну, це цікаво. Ну, зараз. Ну, це... У мене, якщо чесно, зараз хвилювання за свою команду, за себе, звичайно, що хочеться виграти. Ну, ми... Якби ми прийшли не за виграшем, а щоб показати себе. Смугу перешкод долали на швидкість. За результатами визначили найкращих. Емоції переповняють. У мене радість від того, що ми перемогли. Вирвали перемогу зубами. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відзначили Олімпійський день. Усі охочі мали змогу взяти участь у забігах на різні дистанції та поборотися за звання найспритнішого. Як саме відбулись змагання, бачив Олександр Гордієнко. Вікових, соціальних або інших обмежень для учасників немає. Хлопці біжать з хлопцями, дівчата з дівчатами. Дистанції різні – 50, 100, 150, 300 та 500 метрів, в залежності від категорії учасників. Первыми начинают это символические руководители,
Першими починають це символічно, це керівники біжать. Потім біжать люди з обмеженими можливостями і далі дитячі садочки. Після дитячих садочків йдуть школярі за віковими категоріями. За віковими категоріями будуть нагороджуватись і закінчують аматори та любителі спорту ці забіги. Під час відкриття змагань привітальні слова від оргкомітету урізноманітнили виступами хореографічних колективів. І ось перший постріл стартового пістолету. І перший переможець. Спорт – це здоров'я. Також я, не знаю, даю що сказати. Просто я обожнюю спорт. Не знаю, складно для мене не було. Другими стартували люди з інвалідністю. Дистанція – 50 метрів. Ощущення класне. Я займаюся спортом, так що... Відчуття класні. Я займаюся спортом, тому я розуміюсь на цьому, але дуже класно. Попри те, що дистанція незначна, все одно важко. До участі в змаганнях зареєструвалось понад 1000 учасників. Точну цифру організатори не повідомляють, тому що реєстрація триває. Левова частка учасників – це учні середньоосвітніх навчальних закладів та дошкільнята. Ну, це праздник, це завжди праздник, сьогодні красивий день. Ну, це свято, це завжди свято, сьогодні красивий день. Ми про це розповіли дітям, спитали батьків, хто захотів взяти участь. Ну, і перший критерій був, звісно, який, хто швидко. Серед охочих подолати дистанцію – вихованці спортивних шкіл та гуртків. Я дуже люблю спорт, я займаюся боксом. Я дуже люблю спорт, я займаюся боксом, уже боксую другий рік. Я вважаю, це правильне рішення, тому що для спортсмена це дуже добре. Олімпійський рух – це, по-перше, це виховання молоді за допомогою спорту, покращення дружеських відносин між собою. Тому, я думаю, цей захід сплочає, дає впевненості нашим дітям і долучає їх до занять спортом з олімпійських видів або з неолімпійських. Підтримати учасників та взяти участь у забігу прийшов і чемпіон зимових олімпійських ігор 2018 Олександр Абраменко. Обов'язково треба дітей виховувати фізично, тому що... Обов'язково треба дітей виховувати фізично, тому що це здоров'я, здоров'я міста, здоров'я нації. Все починається з малих літ. Ну і плюс показувати дітям, що є ще й спорт, крім комп'ютерів, і щоб вони вели активний образ життя. Подарунки отримали всі учасники забігів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулась презентація фотовиставки «Слави Посадай. Оголений букет». Експозицію у стилі ню презентували в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. В експозиції категорії 18+, представлено 36 фотографій. «Слава Посадай» працювала над ними 4 місяці. У фотосесії взяла участь 21 модель. Всі вони різного віку, статі. Фото виконані в кольорі. Розмір 60x90. Це все студійна робота, на відміну від того, що я дуже полюбляю локації. Я цього разу присвятила себе студійній зйомці. Провела там дуже багато часу в студії та задоволений результатом. Це історія, молодість, зрілість, любов, ненависть, втрата, досягнення. Тут все це є. І я вважаю, що ви, як уважні глядачі, все це побачите. Як стверджує фотохудожниця, в кожного фото є своя історія, яка підкреслюється кольорами, тінню та квітами. Я себе в цьому взагалі не представляла. Я себе в цьому взагалі не уявляла. Для мене це було трохи щось на кшталт, а як же батьки? Вони мене сварити будуть. Боже, мати, батько, як вони це все побачать? Але потім, коли я прийшла і поринула в цю атмосферу, ну я не знаю. Слава, ось, ну не було таких обмежень того, що так от, яка фотографія буде не така. Вона намагалась підкреслити індивідуальність та особистість кожної дівчини. Одразу після відкриття фотовиставки відвідувачі розійшлися по залах. Для мене це щось нове, я насправді перший раз.
Для мене це щось нове. Я насправді вперше в нас на такій виставці. Цікаво дуже. Я знаходжу щось ось... Я завжди звертав увагу на жіночі тіла, як чоловік. А тут я більше дивлюсь на фотографію. Є щось таке, ось, ну, для мене дуже незвичайно було, дійсно. Переглянути експозицію у стилі ню миколаївці можуть до 27 травня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 20 років тому в українському мистецькому просторі народилася ідея масштабного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». Цьогоріч було прийнято рішення згадати про його витоки та провести цей ювілейний захід у двох містах – в Херсоні та Миколаєві. «Мельпомена» на Миколаївщині – саме таке ім'я отримав фестиваль, що відбудеться у нашому місті під егідою Управління культури, національності та релігії Миколаївської ОДА з 17 по 26 травня 2018 року. Водночас з «Мельпоменою Таврії» у Херсоні. Протягом 10 днів більше 20 колективів з України – Київ, Харків, Львів, Полтава, Херсон, Кропивницький, Северодонецьк, Грузії, Тбілісі, Ізраїлю, Тель-Авів, Молдови, Кишинів, Білорусі, Мінськ, Португалії, Брага, Литви, Анікщай представлятимуть миколаївським глядачам широку жанрову палітру – від моновистав до масштабних музичних полотен. Вистави будуть показані на великих сценах Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Микола Берсон та Артем Свистун представили цей урочистий театральний захід у програмі «Арт-простір» на телеканалі «Миколаїв». Дивіться сьогодні о 19:30. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю вдалих вихідних.